Так, мы тут по пути с Кирионом заехали в одно место. Нам надо... Мы яйца домашние заехали купить в село. Подивіться, які крокуси красиві в дворі. Супер просто. Там тюльпанчики вже повилазили. У мене теж, в принципі, повилазили тюльпанчики. Кіра, он стоїть, кури, жде мене. Хазяйка пішла, яйця зараз винесе. Ой, красота. Весна, весна йде, красу несе. Подивіться, який красивий двір. Взагалі, у неї тут Таня звати хазяйку, в неї вон лілії вже повилазили, не поняла, а що така рання лілія? От, ось ці хризантеми, вона мені давала оці хризантеми, в неї низькорослі, красні, це вона мені давала, їх рози в неї, вон, бачите, вона пообрізала їх на зиму. А вон, дивіться, то виноград, мабуть, прикопаний, я не знаю, треба спитати у неї, що там. От, теж вон підсніжники вже відцвіли. Вилазять піончики. У мене теж вже піони вилазять. Вон. Собачка. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Хороший, хороший, хороший пес. Все, в общем, я вже устаткувалась, готова к поездке. Кірі приспічило, вона побігла в туалет, попросилась. Так, значить, приїдемо, ми зараз приїдемо, я вам покажу, що я вам обіщала, що я купила. Зараз вам прицеплю, ну, я ж вам це сказала уже. Вот, взяли тут яйця. Очень даже по хорошей ціні, 40 гривень, я вважаю, це не сильно дорого для домашніх яєць. Яйця великі, такі, от, такі, як положено. Бо мама моя казала, що в них в городі по 35 продаються, но маленькі. По 3, но маленькі. Маленькие, а по 5, но большие. В общем, как-то так. Все, жду Киру и рушаем дальше. Вот лисичка у нас в зоне, гляньте, яка. Бери, бери. Бери, не бійся. Я кинула їй кусочок колбаски. Красавица. Красавица. Ну, ти будеш тут нам свої прелісті показувати, чи будеш їсти? Я вон кинула їй кусочок, бачите, валяється. Вона тут все время сидить. Ну, будеш їсти чи ні? Ліса Патрикеївна. Алло. Ти будеш їсти чи ні? Бери їду. Все, бо ззаді машина їде. Давай, чеши на пам'ять гуси. Ну, ні, зараз буде тобі бігати вокруг машини. Ой. Сідор сидів і знімав. Ладно, поїхали. Тікай, бо задавлю. Хай цей проїхав. Як я обіщала, приїхати додому, швидко вам показати обзорчик маленький, що ж все-таки я купила. Ви кое-що бачили, що я лежала в корзину? Ну, от, якщо повністю все знімати, то, от, як говориться, смотрите. 73 гривня вареники, 900 грам. Довольно-таки прилічна ціна, не дуже дорого і дуже вкусно. Це раз. Дальше йдемо. Пельмені фірмові 149, це я понаписувала, щоб мені проще було, щоб в чек не заглядати. Практично 150 гривень вот ця пачка, тут 800 грам, от написано. Значить, геркулесовська фірма, фірмені пельмені. Тавтологія вийшла. Так, далі йдемо. Варенички з вишнею, у мене зямка їх просто обожає. Я взяла дві штуки, вони дорогі, собака. Ну, блін, 61 гривня, от ця упаковочка маленька, тут 400 грам всього. Ну, вони вкусненькі. Я дві штучки взяла, дві упаковочки. Далі. Далі у нас іде м'яско. Це гуляш із індички. 217 гривень заважили от це все. Кілограм стоїть 141,40. Далі ребро говяже. 87,90 стоїть кілограм. Я взяла на 167 гривень. Це для шурпи. Зямуха захотів шурпи. Ну, шурпа не це условно буде. Ну, я постараюсь зробити так, як він любить. Добавить приправи туди, крупно порізати овощі, говяже ребро. От іменно треба робити ілі з говяжого, ілі з баранини. Ну, баранини не було. От я взяла говяже, зробила йому. Так, потім от такі от крила взяла індюшки, теж хочу в горчично-мідоновому соусі запекти, теж в печі. Взяла на 113 гривень, кілограм стоїть 64,90. Грубо говоря, 65 гривень кілограм.
Цей раз вони були не сильно крупні, такі от середні, можна даже сказати. Можна даже сказати і невеличкі. Я даже удивилась, чому такі не очень крупні були. Обично, знаєте, дюшине крило одне, я отаке колись купляла, так одне отаке було. А тут цілих 4, представляєте? Ну це і лучше, це значить вони молоденькі. І слава Богу. Наконець-то взяла масло Рошен, ніколи не обращала на нього внимання. Спасибо, хто мені підказав, щоб я попробувала. Отаке от маслічко взяла на пробу. 57-50, отака пачка. Тобто ціна прилічна, ну, не завишена, я вважаю, нормальна. Тим більше, так як пишуть, що воно очень суперове. Попробуємо. Далі от сметана, 2 штуки взяла, 27 гривень, отака от баночка, 10% написано, що тут 350 грам. От, 2 штучки взяла. Взяла от таку от баночку нута. 50 гривень, вот эта вот баночка, це дорого, но він того стоїть, він дуже вкусний. Єдине, що Кірки не хватило, вона теж хотіла взяти попробувати, но ви бачили, що я взяла перва, как би, і говорю, Кіріон, ну тобі не хватило, звиняю. Вона каже, да ладно, в следующий раз возьму. Там іще був другий, другого сорта, но вона не захотіла той брати. А того, що я хотіла взяти з вяленими помідорами, прошлий раз я брала, мені дуже понравився, він мені прям Турцію наповнив. Точно такий нут давали нам в отелі в турецькому. Вот. А цей просто, без всяких приправ, просто нут, класичний написано. Вот. Ось написано, класичний. Вот. 50 гривень. Так, далі потім йдемо. Молоко 34 гривня, отаке от. Тут 900 міліграм, чи як правильно сказати, грам. Коротше говоря, що вважається як літера, якщо в грамах, то 900 грам. 34 гривня. От такі от, таку от вірмішельку взяла. Я дуже люблю таку паутинку. Фірми «Ла Паста» з твердих сортів пшениці. От така от пачка. 20 гривень стоїть. Я взяла от такі і взяла от такі от макарошиками зроблені. Так, потім чай Грінфілд, це зямуха, любе в мене Грінфілд, обичний класичний чорний, Black Tea, 53 гривня оця пачка. Тут, скільки тут грам в цій пачці, зараз ми подзибаємо з вами, значить 50 грам, 50-грамова пачка, 53 гривня. Далі. Далі овочі, огурчики я взяла, я вам показувала, от, на 48 гривень взяла, кілограм стоїть 69,90, почти 70 гривень кілограм. Потім я взяла ще собі з овощей от такий от редіс. Редіс стоїть 60, скільки тут? 65 гривень кілограм, на базарі редіс стоїть 60. І тут, між прочим, він уже такий, знаєте, ні, він ще твердий, не вялий, нічого, але на базарі він такий був, прямо ж видно, що він був свіжайший. Ну да ладно, взяла, бо зямка дуже хоче салатика, каже, хочу салата такого з яйцом, такий, як я ділала вам, знімала. Вот, значить, з фруктів я взяла баняня-маняня, стоять вони 32,90, 33 гривня кілограм, грубо говоря, взяла на 21,78, на 22 гривні тут 3 бананчика, так, і так мені захотілося ківі, я подивилася, вони принесли прям, знаєте, упаковку, цілий ящик був запакований, тільки-тільки свіжайше отримали, я, во-первых, їх потрогала, вони такі крупні і такі м'ягенькі, я представляю, які вони будуть вкусні, я предполагаю даже, що вони будуть вкусні, я знаю цей сорт, вони такі от крупненькі, гляньте, які свіжайші і м'ягенькі. Прямо от я нажимаю, боюсь, даже от вони прямо, я не знаю, вам видно чи ні, м'які такі. Коротше, повірте мені на слово, будуть вкусні. Стоять вони 42,90 кілограм, 43 гривня кілограм. От я взяла, чуть більше кіло заважило. Це з фруктів. І ще в мене тут що з овощей, от помідорчики забула вам показати. Взяла отакі от помідорчики слівка на салатик. Кілограм стоїть 64,90, тобі ж 65 гривень кілограм. Взяла, ну, почти кіло, ну, нема кіла, скільки тут заважило, на 730 грам, 734 грама. Ну, ви самі бачите, наскільки, от 47 гривень. Так, потім, значить, що пішло у нас вже, от горчичку 9 гривень, я почему-то подумала, що вона 5 стоїть, не знайшла ціну, там я вам сказала в супермаркеті, що 5, на самом ділі в чекі вибило 8
8,98, 9 гривень, короче. Вот. Печенюшку взяла, отаких дві штуки до чаю. Зямки Рошеновська, це дуже вкусне печенье. Сімейна упаковка, 370 грам, 22,69, 23 гривня, грубо говоря. Це недорого, я вважаю. Так, потім взяла одну пачку, я теж показувала вам, що одну так захотілося мені чого-то. Думаю, одненько візьму, себе побалую. 7,50 стоїть от ця от пачка кукурузних паличок. Вони такі вкусні, зараза. Так, потім далі взяла отакий чай Каркаде. 29 гривень ця упаковочка, тут 90 грам, ну, почти 100 грам. Далі взяла, ну, батон пшеничний взяла, сімейний, він 13 гривень стоїть, половинка. Потім взяла український хліб, теж половинку, він стоїть 16 гривень, я написала собі, щоб в чек не заглядувати. Тобто, виходить, ціла буханка 32 гривні, що ли, ніфіга собі. Вот это номер, вот это цена. Ну да ладно, я чуть ніколи не обращала внимания. Наконец-то купили штопор, щоб в домі штопор був, а не щоб гвоздем відкривали віно. Ну, не все равно не такий, як я хотіла. Я хотіла, знаєте, який отак от вставляєте і отак з обох сторон за ручку нажимаєте, і він відкриває. А цей треба как би самому видірувати. Ну, хоч такий, щоб був в домі. Ну, я потім куплю, звісно, той, який задумала. Так, далі йдемо. Тут по мілочовці у мене желатин на всякий случай взяла. Взяла глазурь зі смаком ванілі для Пасхи. Може бути, я надумаюсь в цьому году пекти, так як в прошлому я сама пекла. Не знаю, побачу, якщо не полінюсь. Взяла дві штучки на всякий случай. Потім со сладкого ще я взяла от такий от зефірчик фірми Жакоми. Дуже любим, він дуже вкусний, я його люблю. Біло-рожевий, 40 гривень. От ця от пачечка 350 грам, стоїть 40 гривень. Взяла борошно, підкупила свіженьке 2 кілограма. Думаю, нехай свіженьке буде. Я ж кажу, для Пасхи, може, я надумаюсь, так щоб свіжа була мука в домі. У мене, в принципі, 5 кілограм є, ну просто я на розвіз її брала, тому думаю, ні, для Пасхи візьму таку в упаковці свіженьку. 25 гривень, 2 кілограма муки стоїть. Так, далі, потім, значить, це я вам уже говорила, печенюшка, що 2 взяла. І ще отакий висівковий хліб я взяла, він стоїть 23 гривня. Це тостовий хліб, європейський називається, з висівковий. Тож він непоганий такий. Так, і потім взяла ще от таку от 3-літрову буньку олії соняшникової, рафінованої, вона стоїть 139 гривень. От. Це що касательно продуктів. Значить, що я не з продуктів купила, по мілочовці. Забула вам ще сказати, що з продуктів я купила таку от піцу, вона стоїть 79,90, карбонара я взяла. По дорогі трохи ми заточили, а це що осталося? Ну, вечором з'яма, може, з чаєм, якщо захоче. Ну, він у мене, я ж вам розказувала, піцу не очень полюбляє, тому не захоче, то я доїм. Завтра утром, правда, вже вечором не буду таке їсти. Так, все, тепер точно вже переходимо не к продуктовим мілочам. Отакі от салфетки я взяла. Ну, звісно, я тут всі не викладувала, я взяла 5 штук таких, по 28 гривень штука. Вони дуже вигодні, тут 103 штуки плюс 52. Ну, тобто, як іде, ну, така обманочка, ну, в общем, ми такі беремо, нам нравиться. Вот. Потім от ті самі, як би, кульки мусорні, ну, я не знаю, треба було вам це показувати чи ні, пакети 60, на 60 літрів, 20 штук, 31 гривня. От така от упаковочка. Потім взяла от такі от мелочі приємні для Пасхи, украшення Пасхи, от з цыпленками, бачите, от яйця Христос воскрес, такі от цвіточки украшать, і тут от ще на такому от фоні от птенчики сидять, цыплятка, ось таке халесеньке, оце 25 гривень стоїть така штучка, я взяла дві штучки, навіть три взяла, да. От, і це теж украшення для Пасхи, це анютині глазки, такі от цвіточки, от така одна штучка 13 гривень стоїть, і посипний такий от бісер. Зараз, скільки в мене, от ще красненьку я взяла, сиреневенький цвіточок, от, і от такий от, це одинаковий теж сиреневенький, а де ж голубенький десь у мене був, голубенького немає, я ж оді голубенький брала, мені в темноті показалося, що вони різного цвіта, на самом ділі я взяла всі сиреневі і розові, блін, а чого ж я голубий не взяла, ну да ладно, все, вже проїхали, як говориться.
Вот. И все. А, еще вот эти вот бумажные полотенца. 42 гривни, универсальные для работы по дому называются. От фирмы Зева. Вони такі, по-моєму, трьохшарові чи двохшарові, не помню. В общем, я їх беру, вони, в принципі, мені нормально. Вони отриваються хорошо. Для мене важливо, щоб вони хорошо отривались. Тому що коли вот так вот на вот этом полотенцедержателі, это я сейчас у мене вони закончились, я взяла два рулона белої туалетної бумаги, повісила. І теж, кстати, дуже удобно. Туалетна бумага дуже хорошо отривається. Чуть-чуть дернув і вже отривалась. Бувають такі полотенця бумажні, що їх дергаєш, аж падає вот эта штука, не можна оторвати. Надо придержувати, а потім тільки дернути, щоб оторвати. А вот, кстати, вот лайфхак. Полотенца, если нема бумажных, вот белая туалетная бумага отрывается вот очень хорошо. Ой, не удалось. Ну, короче, вы меня поняли. Отрывается прекрасно. Раз и есть. Это той раз неудачно был. В общем, короче говоря, что вот это хорошо отрывается тоже. Это я к чему веду. Ну, все. Вот такие вот покупочки цей раз мы совершили. Тоже, я так предполагаю, что на 2 недели нам хватит, потому что у меня некоторые запасы еще остались в холодильнику с прошлого раза. Я вам казала, що приблизно ми от ці закупки робимо на 2 неділі, 2 рази в місяць. Єстественно, що все ми прямо до кінця не з'їдаємо. Як і у всіх нормальних людей, у нас є якісь стаються запаси, я підкуплюю. Ну, як би, от, тип того. Все, кіцюнечки, от на цьому вже я до свідунька, цілую, люблю, ваш Целіон.